Телеканал 1+1. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ваш меседж «Стоп вогонь». Як його виконати, якщо в тебе стріляють російські солдати? Як сісти за стіл переговорів з українськими сепаратистами, коли в тебе стріляють саме Росія? «Стоп вогонь» в своїх – це стосується тільки перестрілки зі своїми. Тому що от я попала в Донецьк і побачила те, чого, от якщо ви сміливий, поїхали зі мною наступний раз. Сіли і поїхали. І ви, от, Сергій, ти поїдеш зі мною? Все, сіли і поїхали. Ви просто побачите все. Я вам приїхала сказати те, що я побачила. Я теж, вірите, мені просто мозги поїхали. Коли я приїхала, я побачила все. Я перша била себе в груди і кричала, в нас немає громадянської війни. Я приїхала, я побачила, що снаряди летять в своїх. От мій меседж «Стоп вогонь» по відношенню до кого і до чого. Стоп вогонь в своїх. Я підозрюю, і ви всі теж підозрюєте, що ситуація з Майдану не помінялася. Вони розв'язують в зоні конфлікт, стріляючи по одним і по іншим. Ми їхали, от обстріляли нашу машину, в якій їхала я, Захарченко і Володимир Рубан. Верніше, обстріляли машину, в якій їхав охоронець. Потрапили в охоронця. Хто в кого влучив? Чия ця куля? Тому, якщо ми розберемося, що ми самі в себе перестанемо стріляти, ми зразу чітко сконцентруємося на російського агресора. Ми чітко весь фокус переведемо на нього. Не він нами буде маніпулювати, а ми почнемо ним займатися. Це просто, розумієте, перестановка акцентів. Не в користь нашого ворога. Тому це дуже треба швидко зробити, якісно і правильно. Людям надоело убивать друг друга. Не просто стрелять, уже надоело убивать. Наубивались. Там слишком много убитых. И есть вопросы к официальным цифрам по погибшим и пропавшим без вести. Есть много вопросов. Но самим людям с обоих сторон мы проходим и украинские части, и части донецких и луганских отрядов. Им уже надоело. 4 месяца бездумного истребления друг друга. Людей, которые говорят на одном и том же языке, понимают друг друга, воспитаны одинаково, проводят дерзкие военные операции, учатся друг у друга. Они первыми начали договариваться. Им ничего не стоит позвонить друг другу, прекратить бой. Была ситуация, когда начался обстрел, и командир перезвонил луганской стороне и попросил, говорит, давайте через полчаса, мы кашу не доварили, у нас как раз надо кашу доварить. И луганская сторона, Донецкая, прекратила обстрел на то время на 30 минут. Покуда украинский отряд варил кашу. Потом взяли эту кашу, разложили и спрятались по землянкам, переждали обстрел. Точно такая же ситуация была и с другой стороны. Было бы смешно, если бы не так горько, но это правда. Они умеют договариваться. Если не договорятся вверху, боевые отряды между собой договорятся быстрее. Є підозра, що політики, щось тут не то. От є підозра, що це просто зупинити вогонь, це просто зупинити війну, це дуже просто зупинити кровопролиття між тими, де це не повинно відбуватись. І раз політики модерують щось інакше, значить, якась в цьому є хімія, розумієте? Якась є нечистоплотність, якась відбувається гра, нечистоплотна гра. От ми хочемо її виявити. Просто щось не то. Я думаю, ви все розумієте, що я хочу сказати, намагаюсь прямим текстом. Просто я ще, можливо, не наважуюсь, або ще не час прийти і вже з прізвищами все сказати. Може, ще в цілях самосохранення чи... Мы пришли к вам посоветоваться. Никто не знает, как нам быть. Давайте советоваться, но для начала давайте остановим убийство. Договариваться можно с живыми.
Якщо ви хочете, щоб вже не так вам хочеться конкретні якісь прізвища, щоб воно не так все солодко пройшло, я скажу одне. В четвер, от є свідки, є Влад, Сергій, це от наша нічна варта з Майдану. Ми стояли біля адміністрації президента і чітко з родичами цих батальйонів вимагали, щоб надали допомогу цим батальйонам, знаючи, що вони попали в оточення. Я чітко вийшла і сказала, що єдиний меседж, який треба висунути, це військовий стан, тому що ми розуміємо, країна в небезпеці. І так далі, і так далі. Тобто, коли політики виходять і дають людям чіткі меседжі, чітко їх орієнтують, такі мітинги навіть не формуються. Тобто те, що такий мітинг формується, я вважаю, що це є недолік роботи або самого Порошенка, або його прес-служби. З людьми треба працювати, людям треба пояснювати, людям треба давати конкретні меседжі. От я закінчу шокуючою фразу, але я її мушу сказати. Порошенко мене не почув, коли я стояла біля адміністрації президента. Коли я приїхала в Донбас, Захарченко мене почув. От хай на цьому шоку у вас і закінчиться наша зустріч з вами. Дякую. Все.